Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі компанії Agrotech Group. Сьогодні завітали на виставку AgroChallenge. Це у нас Київська область дослідницька. І подивимось на техніку, і також подивимось, зробимо огляд на навантажувач фронтальний General. Сьогодні також він знаходиться тут на виставці з трактором Farmer. Агроклуб Артур. Вітаю всіх, вітаю. І подивимось наш навантажувач, який ми продаємо, а хлопці виготовляють. Вітаю всіх, шановні глядачі. Дивіться, це зараз навантажувач General X. Це комплектація під замовника була виготовлена. Це під трактор Farmer. Це трактор Farmer 10286. Це виготовляється український бренд місто Дніпро. Це навантажувач, він іде, виходить, під замовлення з щелепним ковшем з третьою секцією. О, ви можете ближче подивитися. Це ковш іде 1,8 метри, 0,85 куба. В наявності є під вибір це 1,8 метри і 2-метровий. Ну, як правило, раджу, якщо у вас там МТЗ-80 і до 920-го, це брати 1,8, тому що він, в принципі, і так по вазі тяжковатий, і в роботі буде оптимальний варіант взагалі. От. В стандартній комплектації в навантажувачі General X це буде навантажувач з зерновим ковшем 2 метри ширини, об'єм кубовий. Він, виходить, буде якраз перекривати кулію трактора. І туди входить реально 850 кг пшениці, десь півтони, 550 соняшника. Буде у вас в комплекті стойки, тяги до заднього моста і всі комплектація і підключка до трактора, до штатного розподілювача. Ну, а далі вже джойстик, крюки, вила, це вже окрема, вже додаткова опція, там захвати якісь, це вже під ваше бажання. Значить, далі, оця комплектація іде з щелепним ковшем. Якщо на майбутньому будете планувати собі щось брати, там щелепний ковш, там захват якийсь, там захват для тюків, то треба краще замовляти з третьою секцією, і вже можна потім дозамовляти собі якісь там захвати або через щелепні ковші. Що таке третя секція? Дивіться, поближче покажи. Це прошивається додатково трубки, ставиться дівертер, електромагнітний клапан, болгарський, фірма B90. Виводиться у вас сюди розеточка мамки, і гофра виходить під джойстик, під електромагнітний клапан на під'єднання на джойстик, на праву сторону. От. І далі ви потім працюєте щелепним ковшем або там захватом, якщо у вас на майбутнє буде вас, ну, вас це буде цікавить. От. По таких моментах у нас, дивіться, тут у нас іде по всіх узлах втулки змінні, от, пальці йдуть гальванірувані з масленочками, та вот, ніці стоять. Тобто прийшли, промазали і працюєте кожен раз. Тобто це буде у вас, грубо говоря, погрузчик, це буде вічний. От. Значить, у нас тут на підйом стріли стоїть шток 50 циліндра. І циліндр іде, дивіться, на ШЕСах. Тобто там стоять ШЕСи, щоб воно було в нагоді, і ви працювали на якихось буграх, було у вас воно і... О, дивіться, от, да. Воно грає спеціально, щоб якщо у вас буде якийсь там бугор, вибайно, що воно нічого не погнуло, то стоїть не жорстко. От. Покраска. Покраска ми піскаструємо метал, ґрунтуємо імпортну ґрунтовку, імпортна краска автомобільна скривається. Все це при правильних температурах просушується в камерах. Тобто можна перевіряти мікрометром, тобто обалденно. Дивіться, конструктивно. У нас іде, виходить, стріла збирається коробом, буде по всій довжині буде 8 мм, тобто зверху, знизу, знизу це по 8 мм. От. Посилення іде по боках, ззаду, спереді так само іде 8-8-8 по кругу. От. Щоки йдуть шістерочка. Буде повністю тут щоки 6, но зі стрілою буде десятка. І внизу йдуть тут ще пластинка 10, буде 18. Отут внизу. Тобто до 2 тонн гарантія конструкція витримує це залюбки.
Робоча висота йде 4,30 метри, це мінімум. Люба єврофура заходить на ура, просто великолепно. Ну, а якщо у вас, наприклад, допустим, там у вас 892 трактор, 920, там апріорі база у вас буде вище, колеса більше, і буде там у вас десь навіть 4,50. То есть... Що стосується комплектації, ще там додаються тяги, да, тяги на задні мости. Я вставлю. Так, так, так. Якщо у вас МТЗ і ОМЗ, це там комплектується. В комплекті у вас це буде базовий комплект, ще раз повторюємо, це буде погрузчик, це буде у вас 2 метри ширини ковш, об'єм кубовий, тяги до моста заднього. До речі, на правій тязі будуть два ушка під ресівер. Тобто ресівер з правого боку знімається, якщо у вас є на МТЗ ставиться, він там стоїть спокійно. Тобто метізи, під, направляючи отри лонжерони, шпільки під тяги і розривні муфти на рычаги. А, і до речі, буде ще отут, отут стоять буде шпілька. Так само буде, ну, стягуючий гвинт. Це уші там. Так, так, оце уші, да. Будуть стояти стягуючий гвинт. Джойстик фірма Indemar, Італія. Він іде двохсекційний. Механічний, і є у нього кнопка під вказівним пальцем, це вихід на провод на електромагнітний клапан, то що спочатку показував. Далі буде у вас комплект тросиків, комплект рукава внутрішнього тиску, штуцера, тобто два великих подача обратка і чотири маленьких, це буде у вас повністю підйом-пускання, виворот ковша. Вот. Комплект кріплень під джойстик і кронштейн в кабіну, ну тобто як положено. Отакий от 2P40, болгарський фірма Badenoss. Отакий же буде. Отакий саме буде, так. Да. Ну, під замовлення можна брати, якщо у вас там, в принципі, 80. Да, можна ставити 2 R80, пропускна здатність буде на 80 літрів. Ну, і той класний джойстик, тут просто бажання у клієнта, хто який хоче.